Дотепер у Букеївці існувало дві релігійні громади – Московського і Київського патріархату. На Різдво вони зібралися разом, аби ухвалити надважливе рішення. Об'єднатися в одну єдину релігійну громаду вирішили і віряни села Букиївка Волочиського району. Свою спільну першу різдвяну службу вони правлять нині у цьому новозбудованому храмі. Поки що голі стіни і досить холодно, адже будівництво храму повністю ще не завершили. Утім, віряни запевняють, гріє їх душевне тепло, бо на цю мить чекали насправді дуже давно. Надто довго. Я самий перший, хто приймав участь в об'єднанні. Так що дякувати Богу, дякувати тим людям, з якими я спілкувався, з якими я працював на цьому шляху. І я думаю, що попереду тільки хороші благословенні дні. Тим паче раніше вірянам Київського патріархату молитися було ніде. За храм їм служив місцевий сільський клуб. Служилися в різних місцях, ми молилися в себе, вони молилися тут, в церкві. Але з часом ми таки об'єдналися. Народ зрозумів, що єдність – це саме сила людей. І об'єдналися, і ми будемо далі робити велику роботу. Храм у власність громаді передав відомий український правник Іван Сибіга. Він же зініціював і врешті доклав максимум зусиль до появи святині у Бокиївці. Це його рідне село, тому про необхідність такого будівництва знав нещуток. Люди бокиївські мріяли про будівництво церкви. І мені так випала доля, що я організував, допомогли меценати. Сьогодні відбулося об'єднання і передано громаді для подальшого користування і у власність. Невдовзі у Бокиївці візьмуться за добудову храму. Нині вже мають певну суму, яку з нагоди об'єднання надали меценати. Грошовий сертифікат подарував і народний депутат України Сергій Лабазюк, який разом з вірянами побував на святковому богослужінні. Коли правили службу, відчуття було надзвичайне, хоча дуже холодно, хоча церква не добудована. Ще буде багато праці, але це вже великий плюс. Я переконаний, що через об'єднання в думках, об'єднання в любові, ми маємо право на світле майбутнє, і воно у нас буде. Вікторія Спринчак, Ігор Плішка, головні новини Хмельниччини.